Всім доброго дня. Слава Ісусу Христу. Сьогодні скликається 21-ша сесія 7-го скликання. На сесію запрошені всі 14 депутатів, присутніх 9. Є кворум, щоб розпочати сьогодні нашу сесію. Пропозиції. Немає, приймаємо порядок денний. Можна, але цей. Я хочу звернутися до шановного депутата, тому що ми минулого тижня всі збиралися на громадські слухання, а попередньо, що ми з ініціативною групою задали пропозиції щодо бюджету на 19 рік. Ті пропозиції були зареєстровані секретаря селищної ради, і я також від себе особисто подавав пропозицію, де я сьогодні взяв копію зареєстровану, що вносила вона на громадських слуханнях не була зачитана, не була взята до уваги. Ну, за порядок денного. Власне, до порядку денного, Андрій Іванович, до порядку денного я заздалегідь вніс пропозицію, яку ви не включили. Тому я і звертаюся на сесії, щоб ви її включили. Тому що ви на громадських слуханнях цієї заяви не було зачитано, моєго звернення, де була конкретна пропозиція. Шановні депутати, порядок денний, який ми сьогодні, я озвучив 6 питань, прошу голосувати за порядок денний, писага за. Ні, то я прошу ще раз вибачити, шановні депутати, я прошу вибачення, але я хочу внести пропозицію до порядку денного. Говоряник? За. Захід? За. Риск? За. Середа? За. Сергій? За. Імборко? За. Прошу. Так, я ще раз хочу до вас звернутися. Прошу хвилинку уваги, щоб ми провели хоча б одну сесію на рівні дискусії. Десять за. І на рівні розуміння, тому що... Порядок денний в нас поки що прийнятий. А в різному подальнячому ми можемо виступити виступати. Тут є пропозиція. Тут головуючий є голова, є депутати. Перепрошую, шановні присутні, вже хватить керувати, бо ви так. Ми взяли до уваги на комісії одне питання, друге, третє. Я всі зачитав, Богдан Іванович, не створюйте нам тут шоу, школиків. Я чітко все зачитав. І Дзеня, і Бурвога, і Школика, і Ностера. Всі були на комісії, питання розглянули. Що ви хочете просто? Я сказав, що ви просили по вашій заяві 1500 гривень на водопостачання. Так було? А 1500. Перепрошую. Я думаю, що я одну хвилину не займу часу, щоб ми разом всі порадилися. Я вношу пропозицію, щоб ми порадилися, щоб ми одну сесію провели на рівні дискусії, так як воно має бути згідно закону. Це не заважає, бо їх порядок. Ніхто не хоче сваритися. Ви самі які сварити. Шановні. Давай такого. Дійдемо до бюджету, тоді будемо дискусувати. Рішення порядку денного. Андрій Іванович, дивіться. Є пропозиції, вони не розглядаються, вони не зачитуються на сесії. Я вніс пропозицію на сесію. Так будь ласка, Андрій Іванович, зачитай, будь ласка, пропозицію. А вже депутати приймуть рішення. Це не є до порядку денного. Я вніс звернення на чергову сесію. Сьогодні є чергова сесія. Є чергова, але це не є до порядку денного. Добре, як в статуті вказано, в якому порядку вноситься пропозиції місцева ініціатива? Шановні депутати, на сесія дійсно кожен раз проходить нормально. Я не можу сказати, що не було в діловій, і в дискусії, і в діалогу. Ми хочемо спокійно вирішити питання. Ми не хочемо сваритися, нічого. Я не хочу сваритися, ми просто зачитали на п'ятницю, все сказали. Ви не зачитали пропозиції, Богдан Іванович просив зачитати пропозицію, ви її не зачитали. Більше того, ви казали, немає секретаря, ви візьмете. Ну хоче людина зачитати, по-перше, зобов'язані ви це зачитати. Олег Ярославович приніс заяву. Але ви її не озвучили. Я не озвучив. Микола Іванович, будь ласка, озвучте і все. Я сьогодні пропоную звертатися до вас, до депутатів. Давайте всі вислухаємо пропозиції, от у нас є тут ініціативна група, висловимо пропозицію, ви свої пропозиції, і ви тоді виносите на голосування і голосуєте. Все, спокійно, мирно, конструктивно. Я за то звертаюся до бюджету. Шановні депутати, я звертаюся до вас до своєї пропозиції. Включіть, будь ласка, дві речі, тому що ми тут живемо всі розумні люди з досвідом. Тут нас небагато, ми не байдужі люди, ми всі жителі проживаємо тут. Я прошу вас, внесіть, будь ласка, в бюджет питання про водопостачання. Тому що таке питання, як вода, ви самі розумієте. Тому що я особисто з групою, ми обстежили це питання, воно негайно потребує негайних вкладень. І ще одне питання, яке я хотів звернути особливо, без створення комунальної структури ми не зможемо дати лад на Мирові. Навіть сьогодні посіяти піском
комунальна служба прибирати сніг, яке вже актуально на сьогоднішній день, вода, сміття, каналізація внутрішня, без комунальних хлопців, без комунальної створення комунальної служби ми цього не дамо ради. І для цього потрібні певні кошти. То є одна з болючих питань, і я вношу конструктиві від громади, щоб ті питання включити на бюджет 2019 року. Там є рядова сесія, то є бюджет 2019 року, ми плануємо. Я звертаюся до вас, щоб ви сьогодні включили це питання. І в мене одне особливе звернення до одного з дуже поважних присутніх тут людей, якого я поважаю за його позицію, за його господарність, до отця Любомира. Отче Любомир, ви давно тут мешкаєте, ви господарник. В нашій країні сьогодні прийшла дуже велика подія, тому що прийшов об'єднавчий собор, і українська спільнота об'єдналася навколо такої важливої події. І я звертаюся до отця Любомира. Отче Любомир, ми з вами разом в цьому році наводили лад на кладовищі. Ми вас закликали. Ви казали вам одну хвилинку сказати, зачитати звернення. Тут не треба проводити сьогодні лекцію. Я не лекцію, я вже завершу, колеги. Це не так довго. Можете хвилинку бачити. Що ж ви так перебиваєте? Прошу до отця Людмила. Скорше не буде. Розумієте, не робите що ви хочете? Це не є приватна сесія ваша. Ну що ви так? Ну то чого тут? Так як людина хоче виступити. Має право. Я звертаюся до отця Любомира. Поважної особи, прошу виступити. Тому що він нас тут наставник духовний і багато його все рівно дослуховуємося до поради його. Я звертався минулого року до отця Любомира, ми багато справ зробили добре. Коли ми радилися по кладовищі, навели порядок, і сьогодні я звертаюся до отця Любомира. Отець Любомир, тут є багато молодих депутатів, які ще дуже молоді і небайдужі, і не зіпсовані моралі. Я прошу вас, як наставника, вплиньте, будь ласка, на своїх депутатів, щоб вони йшли за правдою, щоб вони йшли служити народу, щоб вони не свої особисті інтереси не ставили вище громадських. Ви маєте можливість на то вплинути, і я вас дуже прошу, тому що ви авторитетна людина, і те, що робиться тут несправедливо, нас то вражає. І ви, як наш наставник, не можете на це відреагувати. Ми звертаємося до вас, щоб відреагувати. Як ви будете голосувати, так будуть голосувати всі. Голосуйте по правді, підтримуйте людські ініціативи, і тоді все буде добре. Тоді буде лад і в громаді нашій, тоді буде лад в державі. Я всім дякую за... Дякую, що послухав мої ініціативи, а в процесі обговорення буде долучатися. Про порядок денний... проголосували про затвердження звіту про виконання селищного бюджету за 11 місяців 2018 року, доповідає Леся Ярославна, головний бухгалтер селищної ради. Немирівська селищна рада є юридичною особою, яка має свій самостійний бюджет, свій кошторис і діє на умовах передбачених і затверджених рішеннями сесії. За 11 місяців 2018 року загальна сума доходів селищного бюджету, яка надійшла, 4 мільйони 94 тисячі 10 гривень, не враховуючи субвенційних коштів. І субвенційних коштів надійшло в сумі 800 тисяч гривень. Шановні депутати, поводу запитання до Лесі Руслани. Магнітна вулиця на освітленні 100 тисяч там дали. То є на вулиці Яворівська 101 тисяча за 11 місяців. Ще й будь-яке фінансування ще в грудні. А 400 тисяч, які були по субвенції на вулицю Яворівську? Вони ще не фінансовані за 11 місяців. Вони фінансовані в сумі 101 тисяча гривень. Далі йде фінансування в 12 місяці. Я перепрошую, а вулиця Яворівська, селища Немирів, тягнеться до каплиці? Тягнеться, поки тягнеться. А можна якісь документи? Зараз я документи вам не представлю. Шановні присутні, це були субвенційні кошти районного бюджету на виконання робіт, які проводилися на території селищної ради, тобто по вулиці Яворівській. Я поставила чітке питання, де є південні межі СМТ Немирів. Ми минулого разу на комісіях все повністю розказали щодо цих коштів. Я питаю про межі, чому ви переводите питання? Межі селищної ради, я підніму Н-план і покажу, де проходить межа для вас особисто, щоб бачити. Для мене особисто. Добре. Тобто ви зараз можете сказати, що по Н-плану межа СМТ Немирів проходить біля каплиці. Прошу, дайте все то в письмовому запиті, ми вам будемо давати відповідь. Ми зараз не будемо просто проводити з вами полемику, може вийдемо познайомитися з територією, що ви обійшли її. Олег Іванович, це є не полеміка, це є витрати громадських коштів. Це кошти, які виділені на селищі. Ви розумієте правильно?
Група. Шановні присутні, це субвенція з Яворівської районної районна ради. Я ще раз вам пояснюю. Я все це сказала. Дуже просто і логічно. Яворівська районна рада сказала, що за деталями в питанні використання цих коштів звертатись до Немирівської селищної ради. Я даю, здається, дуже чітке питання. Я вам чітко відповім, що кошти використовуються на освітлення вулиці. Межа селища Немирів. Шановні депутати, читаю вам проєкт рішення нашого першого питання. Затвердити уточнений звіт про виконання селищного бюджету на 11 місяців 2018 року по доходах в сумі 4,94 мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду. По загальному фонду 3,683,41 мільйона і по видатках в сумі 4,640,44 мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду 2,783,400 гривень та по спеціальному фонду 1,856,644 гривні. 10 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження розпорядження селищного голови. Протягом місяційного періоду проводилися видатки, і я видавав такі розпорядження. Затвердити розпорядження від 12 березня, від 19 червня, від 14 серпня, від 15 серпня, від 4 грудня 2018 року. Все зроблено згідно чинного законодавства та бюджетного кодексу. Прошу... Скільки там тих рішень? Розпорядження голови. 6 розпорядження. Коротко не зачитаєте, довго. Тут треба Лесі Руслановичу, щоб... Микола Іванович, а чого ви не публікуєте свої розпорядження, що навіть депутати не знають про них? Ми зобов'язані. Чому ви їх не публікуєте? Закону позаведений термін до їх розгляду, їх вивісити. Розпорядження голови видаються тоді, коли є необхідність. Інакше це адмінпорушення. Ви що, законі не читаєте? Я читаю закон і знаю закон. А чому ви їх не публікуєте? Прошу проголосувати. Бесага за. Дзень. Да. Залузький. Да. Криван. Буряник, Прихід, Рейс, Середа, Яворко. Як так прийдете, як так прийдете? Ви маєте їх познайомити, закон про це каже. Хто цікавиться? Як хто цікавиться? Як розумієте, хто цікавиться? Ну чомусь не питає Яворко. А ще не обліковані рішення є нечинними. Наступне запитання про затвердження програми 2019 рік. Ну, депутати, в кого буде якісь запитання щодо? У мене є запитання, Миколай Іванович. Я звертався до депутатів селищної ради, в цьому селищної ради, зі зверненням про те, щоб включити деякі моменти господарські і розвиток молоді і так далі, і нічого не включено. Хоча ми мали з вами особисту розмову, і ви гарантували те, що давай пропозицію, ми це обов'язково врахуємо. Я бачу, з того всього переліченого ви взагалі нічого не врахували. Я просив кошти якісь передбачити на спорт, їх немає. Ми з вами вели розмову по проєкту цього спортзалу в шкільній школі. Також гроші не передбачені, хоча ви казали, що гарантували, що без проблем, давайте план, ми будемо працювати в тому плані. Ви до мене звернулися, давай тут фірму, яка дешевше, ми ж вам розмову вели, і ви казали, давай та фірма, яка зробить дешевше, нехай вона малює проєкт. Як на сьогоднішній день вона би мала робити проєкт, коли гроші не є затверджені в бюджеті на 2019 рік? Фірма просто не може робити, ми не можемо ніякого проєкту робити. Відносно доріжок, я пропозицію вніс, щоб побудувати доріжку на вулиці Магерівській, на вулиці Равській, на вулиці Івана Франка. Також я попросив у своєму зверненні до вас, до депутатів, ви всі читали, вам всім було роздано, я зробив копії, забезпечити перехід дітей безпечно до школи. Це ваше безпосереднє...
діяльність, Микола Іванович. Тобто ваш обов'язок це забезпечити на території Немирівської селищної ради. Ви також не передбачили жодної копійки, правильно? Я думаю, що безпечний перехід до школи, ну то не є великі гроші. Далі. Я просив, щоб було нарешті вже створений сайт Немирівської селищної ради. Він також не передбачено жодної копійки на сайт Немирівської селищної ради. А ви обіцяєте, от Микола Іванович, ви потім говорите, що ми там ходимо, щось від вас вимагаємо, ну так далі, тому подібне. Ми хочемо нормального компромісу з вами дойти. Ну правильно, ніхто не хоче сваритися, нічого. Ну дослухайтеся до якоїсь думки громади. Ну не мої діти ходять до школи, ваша дружина ходить до школи. Ну що цікаво такого, щоб діти, щоб вчителі ставали, зупиняли машину. Можна, Степан, можна тебе поговорити? Секунду. Можна. То, що я, наприклад, писав листи, Укрортодор, проєктанту заплановано два світофори, регульовані тут і проєкти на дороги нарушені, то ти що робиш? Нічого не робив, я вже не можу як зрозуміти. Це, Андрій Іванович, я не говорю, що ти писав і не писав. І проєкти передбачено, двосторонні два світофори, які будуть регульовані, ти сказав, це перекривати до дороги. Коли це буде? Діти ходять кожен день, твої ходять. Андрій мої Іванович, ходять. А твої мої діти ходять з п'ятихаток по трасі, мої де ходять. Люди ганяють. Твій те скільки мої разів робить зауваження ходять. На то? Добре, це, ну, це є нормально? Ні, ми нічого не зробили. Ну, так, ні. Слухай, я просив передбачити кошти на безпечний перехід дітям до школи. Я не казав, що ви нічого не зробили. Я не казав. Андрій Іванович, що ви прикриваєте спеку? Автодор дав відповідь, що цей проєкт призупинено, бо поляки відмовилися його зараз фінансувати. Воно мало бути в 19-му році закінчено, ви це добре знаєте. Але це навіть в 19-му не почнеться. Ви можете бити Андрія Івановича, що він каже, що ви не нічого. Андрій, робите 100%. Я хочу підтвердити, що ви робите. Зачитати тільки, що програма соціального захисту мало забезпечити дітей. Я дав довідку, ми ніколи не говоримо тих речей, яких ми не знаємо. Я взяв довідку твоєї зарплати за минулий рік. Допомога на соціальні видатки секретарю 2643. Ви робите, ви дуже стараєтеся робити, тільки не тим даєте, щоб мало забезпечено. Да, не важливо. Я хотів також запитати, чому ви ті гроші передбачаєте? Соціальна допомога для секретаря, для мало забезпечено 20 тисяч. От ваше, ви дуже гарно працюєте. Ви скажіть, будь ласка, мені, Ви сьогодні, скажіть мені, будь ласка, як вам вистачало тої зарплати, їдете до ради, можете її назад. Скажіть мені, будь ласка, дайте мені відповідь на питання, за які кошти ви їдете до ради і назад, вам вистачало вашої зарплати? Вистачало, тому що я знаю, що я працювали на митниці, і вам вистачало тої зарплати, а мені не вистачає, не пасує вам. Я на митниці, Андрій Іванович, давайте я напишу. Я я ніколи не маю відношення до бюджетних коштів. Ти бюджет, ти куди? Андрій Іванович, гроші селищної ради, ти громади гроші. Це наші гроші. Мене не цікаво, хто де працював. Це наші гроші. І коли голова нині каже то чи інше, його ніхто сюди силою не тягнув і тебе силою сюди не тягнув. То чого ти нарікаєш? Це виступив, Степан. Я не виступив, тому що я не почув жодного звернення по спорту, по доріжках, по мостах, по воді і всьому іншому. Тобто, Микола Іванович, ви обіцяли. Ви вже вкотре обіцяєте, ви кажете, що ви не обманюєте. Я тобі не обіцяв. І прошу зафіксувати, що я не обіцяв тобі на цій сесії щодо тих коштів, які ти звернув своїми зверненнями. Коли бюджет формується. Бюджет формується, я сказав, що ми будемо спрямовувати кошти, які в нас залишкові на цей рік. Скажіть, будь ласка, який бюджет сьогодні є, будуть затверджувати, яку суму ну, бюджету? Ви чуєте, ми зараз будемо говорити. Шановні депутати, я даю відповідь Ностеру Степану згідно його звернення. Андрій Іванович чітко сказав тих питаннях, які були в нього тут записані. Передбачте кошти на облаштування тротуарних доріжок по вулиці Івана Франка, по вулиці Равська, виділити кошти на вуличне освітлення Рудаслава, яке воля, виділити кошти на будівництво нових мостів, створити веб-сайт, створити там і, ну, ти перечитав, в принципі, я вже їх повторити не буду, кажу тобі, і Андрій Іванович чітко сказав. Щодо працівників селищної ради, тобто секретаря, голови, головного бухгалтера і землепорядника, ми всі свої пропозиції, що стосувалися дороги
Івана Франка, яка йде, її назва Т-1403, Немирів Груші, всі ви знаєте, та призупинили, це не наша вина, що її призупинили сьогодні фінансування, тому що не робляться дорога не у комунальній власності селищної ради, а у власності автодору, держави. І держава, ну можна я вже скажу? І власне держава сьогодні зробила повністю проект і заплановані щодо тротуар з одної сторони, тротуар з другої сторони, пішохідний перехід, карманчик, там де будуть діти виходити з автобуса. Все то передбачено в тому проєкті, і він є, дійсно є проєкт, і фінансувався він з державного бюджету. Один проєкт, і що стосується вулиці Равської, там також зроблений проєкт, і на 2020 році має виконуватися саме дорога, ремонт дороги Судова Вишня, Немирів, Раваруська. Я вам тут вже говорив, і селищна рада не може туди сказати. Микола Іванович, навіщо ви обманюєте зараз? Навіщо ви зараз обманюєте? До вас зверталася з листом Олена Ріжко. Так. Ви що їй сказали? Ви сказали, що так, ми ці ями засипемо. Потім від імені Олени я телефонувала в район до пана Коструба, і він сказав, так, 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 ми це знаємо, ми говорили, бо ви при Олені телефонували в Яврів. І вони сказали, що до кінця вересня ми не знаємо, чи встигнемо, але перший тиждень жовтня ми точно завеземо туди рідкого асфальту, залиємо ці ями, все буде прекрасно і гарно. Але ні ви, ні Віталій Коструба свого слова так і не дотримали, тому не кажіть. Якщо він сказав, що це було в їхніх планах вже давно, а він це сказав, я це довести не можу, тому що це була розмова усна, я її не записувала, так? Але я передаю його слова, що у нас це було в планах, коли його запитали, які плани, чи можна, ну, тому що якщо дають гарячий асфальт, ну це не коштує, це не відро асфальту, це везеться машина асфальту, так? Це є кошти, які мали би бути передбачені в бюджеті. Та хоч в районному, та хоч в облавтодору, але цю інформацію, можна надати, якщо вона вже в них запланована. Це само собою зрозуміло. Ну і те саме, як Немирівська селищна рада сказав, що інформації, на жаль, нема. У вас теж її завжди нема. Так що не кажіть, що ви не маєте права втручатися до цієї дороги, до стану і покращувати його, бо ви маєте право і те, що було обіцяно ці ями там засипати і залити гарячим асфальтом з боку як вашого, так і районної ради, то це доводить, що ви маєте право втручатися, так само як інших селищах і селах це роблять. І ця дорога не у власності селищної ради. Я це прекрасно розумію, ми це розуміємо. Нащо ви обіцяли? Нащо ви сказали, що будете щось робити так само, як Яворів? Навіщо? Наші дороги, які є комунальні власності селищної ради, ми стараємося їх підтримати. Що стосується вулиці Магерівської, вулиці Івана Франка і вулиці Равської, я вам сказав, це дорога не комунальної власності селищної ради. Добре, вулиця Магерівської вже переводиться на інший баланс. Ми знаємо. І я думаю, що вона буде... Одну секунду. Що стосується футбольної команди, ви знаєте, ми сказали, що профінансували і заявку проплатили, і проплатили форму. І слідуючі сесії, коли не буде в січні, я вам сказав, сказали, що кошти буде сплановувати на і вододільницю, будемо сплановувати і на утримання нашої футбольної команди. І саме цього футбольного поля, як я вам казав, що збудувати. Вуличне освітлення. І вуличне освітлення також буде встановлено тільки на руду поки що. Скільки нас хватить коштів, вже проєкт ми будемо виготовляти. Селищний бюджет на вирішку селищної ради 2019. Згідно листа фінансового управління, при складанні проєктів бюджету необхідно враховувати в першу чергу потреби коштів на оплату праці бюджетних установ. То мається на увазі, що при бюджеті плануються тільки самі необхідні видатки у захищених статтях. Інші видатки, які ви, як кажете, що ми можемо виділити на фізкультуру, там, на вуличне освітлення, на інші видатки, ми можемо спрямувати на наступній сесії, коли будемо мати залишок коштів, які в нас залишаться на 1 січня, тоді ті кошти ми можемо запланувати на ваші, всі ваші що ти можеш зупинитися? Які можуть бути гроші на наступні сесії, коли початок року? Там не є перевиконання бюджету. Перевиконання бюджету може бути тільки в кінці року. До речі, де є бюджетна комісія? Тут сидить.
бюджет. Скажіть, будь ласка, хто? Назвіть. Хто складав бюджет, скажіть, будь ласка. Ви ж стільки сесій, не знаєте, хто... Ні, я не знаю, я хочу знати, я вже то є що в ініціативній групі? Ми хотіли, щоб голова бюджетної комісії зачитував, який складав той бюджет. Ну, я працюю вже тут 6 років, і жодного разу голова бюджетної комісії не погоджувалася. Ні, ну є голова бюджетної комісії? Є, звичайно. Назвіть його, будь ласка. Ми його попросимо. Ну, відмовиться, але ми попросимо все. Він не читає ніхто бюджетну комісію. Будь ласка, хто взагалі складав бюджет на 2019 рік? А хто може складати? Ось такою. Бюджетна комісія? Ні. Бюджетна комісія може погоджує. Погоджує. А хто його погоджував? А не складає. Хто його погоджував? Носте, Степан. Ні, я не погоджував. Я такого маразму в житті не погодив. На наступну сесію дасте пропозицію Степану. Ну ви кажете на наступну сесію, ну як ви? Ну жіночку, ну будь ласка, ну не обманюйте. Ну як обманюйте? Ви ж мені чітко сказали, до четверга, якщо буде пропозиція внесена, ми обов'язково її розглянемо. До четверга. Якого четверга? Після того, як я вас був. Ви чітко сказали, до четверга. Наскільки я пам'ятаю свої слова, я вам сказала, при бюджетній комісії ніяких капітальних видатків ми не плануємо. Чому ми не плануємо? Тільки поточні видатки. Фактичні статті. Капітальні видатки, бюджет розвитку будемо планувати на наступній сесії, після бюджету. Ми, власне, всі врахували ті... Коли вони ще з вами чітко погоджуються, що першочергово ви повинні враховувати захищені статті. Ми врахували. Я згоден. Але далі, в нас бюджет, ви врахували 3 100 000 гривень. Все, а бюджет не більше 4 000 000 гривень. Чому 3 000 000 ви далі не плануєте? Я вам гарантію даю і всім депутатам, що бюджет минулого року, в 19-му році, буде більше 4 000 000. І ви це прекрасно знаєте. Але ви потім виступаєте, ми перевиконуємо бюджет. А ми перевиконуємо бюджет тільки в тому випадку, бо ми його не плануємо. Ми тільки плануємо отримання селищної ради, водопостачання і все. Так? От що нас цікавить, Тимирі? Нас цікавить тільки своє. Чому заробітна плата, що ми нам виплатили? А то, що діти ходять по дорозі, то вас не хвилює. То, що діти не мають де займатися, немає елементарного спортивного майданчика. Миколай Іванович, ви вже рік обіцяєте бути дитячий майданчик з штучним покриттям. Чому не передбачені кошти на нього? Централ казав. Шановні присутні. І більше того, скажіть, будь ласка, що заважає виділити кошти на сайт Немирівської селищної ради? Для того, щоб кожен громадянин і кожен депутат в тому числі міг ознайомитися, куди він йде і які будуть питання заслухатися на цій сесії кінець-кінцем. Чому воно вам так перечить? А я знаю чому. Тому що депутат зайде, ох, йолки-палки, що тут понаписувано? А ви собі що хотіли зачитали, що хотіли приховали, за-за-за, рішення прийнято. Пішли далі. Все, Ностер тихо, бо ти тут не депутат. Школик тихо, бо ти тут не депутат. Ні, ну Миколай Іванович, ну давайте, будь ласка, послухайтеся до думки громади. Ми маємо право, але на не будемо. Виділіть тих пару тисяч гривень на той сайт. Ну зробіть прозоро, от укажіть то, що ви дійсно... Людина від громади, що ви дійсно слуга народу, що ви прийшли за покликанням на ту посаду і так далі. Вам ніхто слова поганого не скаже. Добре, ми тебе почули. Добре, ви врахуєте, будь ласка, скажіть чи ні? Дайте, будь ласка, відповідь. Сесії не врахуємо. Ну, Іванович, чому? Все, прошу. Знаєте, треба, щоб був сюди інтернет спочатку. Визначити на 2019 рік доходи селищного бюджету в сумі 4 289 000 гривень, в тому числі доходи загального фонду селищного бюджету в сумі 3 487 400 000 гривень, доходи спеціального фонду селищного бюджету 801 600 гривень, згідно з додатком номер 1 до цього рішення. Ось такий бюджет селищної ради на 2019 рік. Бесага за. Коли Іванович, ще питання, скажіть, будь ласка, кошти передбачені на зарплати, на все інше. Скажіть, будь ласка, які роботи будуть проводитися в селищній раді, щоб оплачувати ті заробітні плати? В бюджеті зараз є закладені заробітні плати. Жодного господарського питання я не почув. Жодного, Микола Іванович. Коли буде школа ремонтована? Прошу присісти, Боряни. Питається, що ти? Жодного питання господарського немає. Хлопці, треба рішення буду подивитися, що ви голосували. На утримання за управління 1 900 000. Сергій. За. За. Яборко. За.
На утримання, шановне товариство, я хочу звернутися до громади депутатів. На утримання управління 1 900 000 немає ні на води, ні на управління. Хлопці депутати. Ви що, вже взагалі в немірі не живете? Переходимо до наступного питання. Як ви могли проголосувати за такі витрати на управління для себе? Про затвердження штатних... Ви в собі живете? Про затвердження штатних розписів. Як можна на управління 1 900 000, а не дав ці кошти на доріжки, на воду? Про затвердження... Як ви могли проголосувати? Богдан Іванович, що ви за воду? Скажіть, тому що вода то й святе. Коли води не мав? Вам сказали, що буде на наступному сесію. Що буде на наступному сесію? Скажіть, скільки на утримання грабі, скільки закладено? А ви не зачитали, що лише треба слухати? Депутати переходимо. Ганьба, просто помільно ганьба всім. І Залуцький, ти, Василь, прихід, вам ганьба за те, що ви так утримуєте далі. То, що ви робили минулий рік, ви цей рік підтримали. А вам не ганьба? Як ви можете були таке? А вам не ганьба? За що мені ганьба? Ганьба за вас, що ви за себе тільки думаєте, більше ні за кого. Микола Іванович, ви ні одного питання, ні що ж не відключили на ганьбу. В бюджет ні одного. Шановні, треба було слухати повністю Лесі Ростанівна. Я чув жодного питання. Назвіть, будь ласка, я чув. Шановні депутати, затвердьте штатний розпис. Крім ваших надбавок, більше нічого не було. Штатний розпис на 2019 рік. Управління селищної ради, 10 штатних одиниць. Селищний голова, секретар, головний бухгалтер, касир, спеціаліст, інспектор сільського обліку, паспортист, прибиральниця. 10 людей, які працюють в селищній раді. По благоустрою. 10 штатних одиниць працює 8, перепрошую. Штатний розпис по благоустрою. Прибиральники 2, електрик 1, різноробочі 2. Усього 5. Тому що включаємо ще одну посаду? Включаємо одну посаду, те, що ми говорили, то буде 6, перепрошую. І по водопостачанню. 7 одиниць, інженер-оператор, касир-контролер, оператор 4, економіст 1, усього 7 одиниць. Скільки робочих? На сьогодні день троє. Там робочих не потрібно. Розумієте, є управління, а на воду робочих не потрібно. Ви то усвідомлюєте, за що ви голосуєте? Усвідомили, вони все. Ви усвідомлюєте, що для води не треба ні одного робітника, управління тільки апарат. А робити не буде нікому. Шановні народні депутати, пора вже вимагати від влади якихось обіцянок реальних, щоб влада виконувала. Тому що обіцяли нам Микола Іванович минулого року, цього року, на початку, що буде працівник на цвинтарі, передали йому нормально. По сьогоднішній день нема. І багато таких обіцянок, яких по сьогоднішній день... Степан, знайдеш людину. На початку року ти знайдеш людину. Я підходив особисто, минулого разу тебе не було, я говорив, я... Підходив до Миколи Івановича, оголошення було, людину лежали. Андрій, не може мати секретар 26 тисяч? Я не маю 26 тисяч. Скільки менше штучного доходу? Зараз запит тобі дам. А мені треба запит, є декларація. Ви пам'ятаєте, що? Ну, є декларація. Ну, то що? В тебе середньомісячний виходить дохід 26 чи 26? Не виходить. Шановні депутати, затвердьте штатний розпис апарату на Мирівській селищній раді і установ штату на 1 січня 2019 року. Середньомісячний виходить. Ти знаєш, що ти подарунок? Середньомісячний. Бесага за. Дзень. За. Залучки. Тривали. Прихід. За. Приз. За. Середа. За. Сергій. За. Яворко. За. Все, це послідні? Так. 10 рішення прийнято. Шановні депутати, сьогоднішня сесія 21-7 скликання вважається закритою. Що рідного не буде? Шановні депутати, заробіть нападу, що у вас не цікавить? Ні, не цікавить. Шановне товариство, шановна громада Немирова, я від імені громадської організації сприяння розвитку місцевого самоврядування і голови Немирівського осередку хотів би вас проінформувати про тільки що подію, яка відбулася, сесію Немирівської селищної ради. Ви розумієте, ну, це просто нонсенс, тому що ми на протязі року давали пропозиції, ходили, вияснювали ті речі, які необхідні для селища. Ви самі знаєте всі, які потреби нашому селищі на сьогоднішній день є. Це питання доріг, це питання водопостачання. І ми, власне, що ці пропозиції внесли, задали до сесії, на бюджетну комісію, обговорили, внесли. І що ви думаєте, сьогодні, на сьогоднішній день, не враховано на нашої жодної пропозиції. Ми залишилися з тим самим, що ми мали в минулому році. А тим більше, що в бюджеті на 2019 рік заплановано доходи на утримання апарату управління 1 900 000.
тисяч гривень. Шановна громада, скільки ми можемо терпіти це зухвале неподобство? Ну не можна таким чином, я хотів би переназвати імена всіх депутатів, які підтримали позиції, які працюють тільки на благо однієї родини. І заради своїх дріб'язкових інтересів вони ті проблеми вирішують тільки для своїх, але не для громади. Які саме пропозиції ви вносили і не були розглянуті? Не були... Ми особисто вносили пропозицію про створення комунального підприємства, тому що без комунального підприємства ми не наведемо лад на господарці наші. Ми вносили пропозицію, щоб виділити певні кошти на реконструкцію, створення проєкту реконструкції мережі водопостачання. Тому що це, що утворюється у нас з водопостачанням, це просто жах. Ви б оглянули, всі, напевно, жителі знають, що твориться на нашій насосній станції. Минулому році було виділено кошти на очищення свердловини. Майже 100 тисяч, більше 100 тисяч видно очищення свердловини. На сьогоднішній день ця свердловина не запущена. Якщо в такому стані її залишити до весни, її просто замулить. А тут знову ж наші кошти. Чому не виділяються кошти, власне, на водопостачання? Чому не виділяються кошти на тротуарні доріжки по центру, на вулиці Равській, вулиці Магерівській, в сторону школи Івана Франка? Ми всі ці пропозиції внесли, але вони нічого не враховані. Розумієте? Ті люди, вони жодним чином не відстоюють ваших інтересів. Тільки власні інтереси однієї сім'ї і свої дріб'язкові особисті інтереси. Ну скільки ми можемо терпіти таке зухвале недбальство? Я вас прошу. Давайте разом всі об'єднаємося і вплинемо на громадськість і на депутатів наших, щоб в перспективі ми могли змінити цю ситуацію і внести конструктивні пропозиції, і щоб вони були враховані. Цим складом депутатським нашої селищної ради ми нічого не змінимо. Це вже сьогодні нам було ясно доказано. Лідія Ярославівна, як ви прокоментуєте ту ситуацію стосовно виконання бюджету за 2018 рік? Зокрема, про вуличне освітлення, яке було по вулиці Яворівській. Наприкінці лютого 2018 року Яворівська районна рада виділила немирову субвенцію на будівництво вуличного освітлення. Це 400 тисяч гривень. Це на вулиці Яворівській. Але всі прекрасно знають, що вулиця Яворівська станом на початок 2018 року вже була освітлена, бо у 2017-му на це виділялися кошти. Ці 400 тисяч, вони зараз використані на освітлення від теперішньої межі селища Немирів вздовж лісу, вздовж дороги і лісу, який веде в напрямку села Верблян. Тобто це освітлення до каплички. Ця територія, ну як відомо, на сьогодні вона не належить до ані до території Немирівської селищної ради, ані до території самого селища Немирів. А в документах чітко прописано, що ці гроші на освітлення вулиці Яворівської. Тобто гроші використані на освітлення, яке є поза межами селища Немирів, але вони показані як освітлення в межах селища Немирів. І голова селищної ради Мисан Микола Іванович, і депутати, вони кажуть, що це субвенція, це не наші кошти, тому вони ну, використовуються отак і за них звітувати ми не зобов'язані. Натомість ми зверталися двічі до Яворівської районної ради і до райдержадміністрації щодо тих коштів. Вони це підтверджують документами, зараз я їх маю в руках. Вони кажуть, що цього не було. І за більш детальну інформацію щодо виконання робіт просимо безпосередньо звертатися до замовника Немирівської селищної ради. Додатково інформуємо, що Яворівська районна державна адміністрація не вправі втручатися у власні повноваження органів місцевого самоврядування. Тобто Яворів ці кошти Немирову дав. Як Немирів над ними буде розпоряджатися, це вже не компетенція Яворова. А Немирів каже, що він жодних документів по цих коштах не має. Це була відповідь їхня на перше моє звернення щодо надання інформації по цій субвенції. Вони сказали, що вони взагалі нічого не мають. Тоді я сформувала другий запит про надання інформації. І вони, власне, дали мені копію тільки договору про міжбюджетний трансфер, в якому, зокрема, йдеться про таку річ, що Немирівська селищна рада отримує кошти на фінансування робіт по будівництву вуличного освітлення СМТ Немирів, вулиця Яворівська, в сумі 400 тисяч гривень. Тобто замовником і розпорядником коштів була Немирівська селищна рада? Ну, виглядає, що так. Тому що по-інакшому бути не могло, а от жодних документів, про які ми маємо право знати, нам вперто не надають. Скажіть, які ваші подальші дії? Чи будете ви звертатися в якісь, можливо, контролюючі органи? Ми вже звернулися в усі можливі контролюючі органи. Справа вже на розгляді була в уряді. Тобто ми написали прем'єр-міністру і вони відповідні органи скерували ці звернення.
А є вже якісь відповіді? Поки що нема, тому що ще не минув відведений час для цього. Дякую за інформацію.